Голова Закарпатської ОВА разом з головою Державної казначейської служби України Тетяною Слюс представила колективу обласного головного управління Державної казначейської служби нового керівника. Конджарію, Надію одразу окреслили основні завдання та напрямки роботи місцевої служби, шляхи оптимізації співпраці і взаємодії в умовах воєнного стану. Зараз від ефективної роботи казначейства залежить робота критично важливих напрямків життєдіяльності регіону. Тож професійне управління з процесами буде вирішене.